Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події понеділка. Україна відсвяткувала 27-му річницю незалежності. В області активно оновлюють медичні заклади. Питання соціально-економічного розвитку Харківщини обговорили під час комісії обласної ради. Марш нової армії. 27-му річницю незалежності України відзначили у Києві масштабним військовим парадом. У ньому взяли участь більше 4,5 тисяч військових та 2,5 сотні військової техніки. Привітав українців зі святом президент Петро Порошенко. Було на параді й нововведення. Вперше в історії України міністр оборони вітав учасників параду словами «Слава Україні!». 4,5 тисячі військових, 2,5 сотні техніки та політ військової авіації. Цьогорічний парад у Києві став наймасштабнішим за останні роки. Він отримав назву «Марш нової армії». Зробились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів плекав на збіль за долю України. Це слова маршу нової армії. Він уперше пролунав на військовому параді. Президент України Петро Порошенко, виступаючи перед співвітчизниками, зазначив, що він символізує нерозривний зв'язок між різними поколіннями борців за свободу вітчизни. Президент зауважив, що останні 4,5 роки видались нелегкими для країни і подякував кожному українцю. Ми з вами вистояли. Не просто вижили в лихоліття, але й наростили міцні м'язи. Стали сильнішими, впевненими в собі, в власних можливостях. На майбутні роки і десятиліття заклали основу для руху вперед з чіткими стратегічними орієнтирами на Європейський Союз і орієнтирами на НАТО. Глава держави зазначив, що законопроект про закріплення в Конституції прагнення України приєднатися до ЄС та НАТО буде зареєстрований до відкриття осінньої сесії Верховної Ради. Також Петро Порошенко наголосив, що за 4 роки війни вдалося зберегти державу, зміцнити націю, створити сильну армію та заручитися міжнародною підтримкою. А ще зробити власні кроки для зміцнення незалежності. Вже понад рік діє безвізовий режим для поїздок України до Євросоюзу. Ми невідворотно стаємо частиною європейського простору, і це зміцнює нашу політичну незалежність. Із осені 16-го року, до речі, вчора була вже 1000 днів, як ми не купуємо газу в Росії. Під час параду президент підкреслив важливість для України отримання Томосу про автокефалію Української православної церкви. Ми сповнені рішучості покласти край проти природного і неканонічному перебуванню вагомої частини нашої православної спільноти у залежності від російської церкви. Церкви, яка освячує гібридну війну Путіна проти України. Церкви, яка і день, і ніч моляться і за російську владу, і за військо. Теж російська. Присутні вшанували хвилину мовчання загиблих героїв, які віддали своє життя за мирне майбутнє України. Вклонимось кожній українській родині, що втратила чоловіка чи сина, матір чи сестру. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна їм слава! Під час параду міністр оборони вперше в історії вітав його учасників словами «Слава Україні!». Глава держави повідомив, що подає до Верховної Ради законопроект про зміни до військових статутів. Згідно нього, це гасло стане головним вітанням у Збройних силах України. Кристина Загребельна, вечірні новини. День незалежності відсвяткували і у Харкові, та у різних куточках області. Для жителів Балаклійського району це свято потрійне. Окрім Дня незалежності, вони відзначили 95-річчя від дня створення Балаклійського району та 355-ту річницю від дня заснування Балаклії. На святі побували і наші кореспонденти. Чисте і впорядковане місто, багато прапорів, усміхнені люди. Свято тут відчувається у всьому. Балаклійці поспішають на центральну площу міста. Люди кажуть, День незалежності для них – особливе свято. Радість,
счастье, независимо ни от кого. Если бы еще не война, то было бы вообще прекрасно. Своя страна, сами решаем, как нам жить. Это должно было когда-то случиться, должна быть прийти к нам когда-либо, рано или поздно, наша независимость, которая тяжело далась, и который день мы чтим и празднуем. Я считаю, что это правильно, и мы должны детям рассказывать, потому что должна существовать преемственность поколений. И мы помним людей, которые в разные годы отдали свои жизни за независимость Украины. Поэтому это прекрасный повод. Это день рождения Украины. Сьогодні День Незалежності. Сьогодні дуже гарний праздник. І ми дуже раді, що наконец-то у нас в Україні і в нашій ненькій Балаклії так усе трошки здвигається в лучшу сторону. За багаторічну сумлінну працю вагомо внесок у розвиток Балаклійського району кращих балаклійців у день свята відзначили грамотами та подяками Харківської облдержадміністрації. Серед нагороджених чимало медиків і педагогів. Відзнаки балаклійцям вручила очільниця області Юлія Світлична, яка приїхала до Балаклії, щоб привітати жителів району зі святами. Глава області передала балаклійцям вітання від президента України Петра Порошенка. Не могла триматися і особисто завітала до вас. Адже нас з вами об'єднали дуже складні часи, але тільки об'єднавши наші зусилля, тільки згуртувавшись, ми з вами змогли подолати і відновити Балаклею. Окрім цього, продовжуємо її розбудовувати. Балаклійці постійно відчувають підтримку з боку губернатора області Юлії Світлични, говорить голова Балаклійської райдержадміністрації Степан Масельський. Район динамічно розвивається, у ньому ремонтуються дороги, оновлюється соціальна сфера, зокрема медичні заклади, заклади освіти, зміцнюється їх матеріально-технічна база, відкриваються нові спортивні майданчики. Сьогодні день народження держави. Сьогодні Балаклійському району виповняється 95 років. Маючи потужну підтримку Юлії Олександрівни Світличної, губернатора Харківської області, президента України Петра Олексійовича Порошенка, ми зробимо наш район заможним, квітучим, а місто Балаклію прекрасним. Темпи не збавлятимуть. Балаклійський район розвиватиметься і надалі, наголосила очільниця області Юлія Світлична. Ми продовжимо розвивати район і місто. В цьому році продовжимо ремонти районної лікарні, будемо ремонтувати дороги, дитячі садочки, школи, водопроводи. А також наступного року запланували будівництво палацу спорту із басейном. Підтримуєте? Шановна громада, я з вдячністю хочу вам висловити слова подяки за те, що ми разом можемо робити реальні справи. За нами результат, за вами підтримка. Тільки разом зможемо досягати ще більшого. Приємним сюрпризом для всіх балаклійців став концерт за участі Зірок та Марлана і Альони Маргалієвої. Ірина Дергусова, Дмитро Пазняков, Вечірні новини. День Незалежності України відсвяткували у новій Водолазі. Захід також співпав із святкуванням 95-ї річниці заснування району. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. У новій Водолазі відсвяткували 95-річчя створення Нововодолазького району. Свято відбулося на центральній площі селища. Відвідувачам та гостям району представили свої здобутки та приводи для гордості. У своєрідних вертепах учасники хизувалися врожаєм, продуктами, які виготовляє місцевість, та місцевими пам'ятками. Привітати нововодолазчан, а також взяти участь в урочистих заходах прибув заступник голови Харківської облдержадміністрації Анатолій Бабічев. Для мене велика честь сьогодні мати можливість привітати всіх вас з Днем Незалежності України і з 95-річчям заснування Нововодолазького району. Ще й вітання вам всім від губернатора Харківської області Юлії Світличної. Сьогодні ми відкрили новий дитячий садок. Сьогодні ми відкрили ще один футбольний майданчик. Ми реконструюємо, ремонтуємо лікарні, ремонтуємо дороги. І це лише початок. Такі перетворення стали можливими завдяки ініціативам губернатора області Юлії Світличної та завдяки ініційованій президентом України Петром Порошенком реформі децентралізації. Сьогодні, як сказав голова адміністрації, багато здійснюється в рамках децентралізації. Сьогодні відбулося відкриття в Новоселівці спортивного майданчику.
Це реалізація бюджетної програми ініціативи голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної на 2018-2019 роки. Багато є проєктів і програм, які в рамках дійсно децентралізації надала можливість держава, реформа президента України втілювати в життя. 27 років, 26, скажу так, голови сільських і селищних рад, які працювали до початку цієї реформи, могли про неї тільки мріяти. Сьогодні вона повним кроком крокує по державі, вона показує результати, і Новодолазька громада є прикладом, і ми не будемо відставати. Крім того, кращим працівникам Нововодолазького району вручили почесні грамоти. Ну а подарунком для гостей заходу став святковий концерт від кавер-гурту Orbis Band та зірок української сцени, групи «Танок на Майдані Конго». Ольга Сітковська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. В області активно оновлюють медичні заклади. Один з них – Балаклійська центральна районна клінічна лікарня. Як ведуться роботи під час робочої поїздки, ознайомилась губернатор області Юлія Світлична. Олена Захарова разом з двома дітьми, 7-місячним Тимофієм і 3-річною Поліною, наразі перебувають у Балаклійській лікарні на стаціонарному лікуванні. Жінка говорить, добре пам'ятає, яким заклад був раніше. Самі доводилось тут у дитинстві лікуватися. Зараз, говорить, відчутні зміни на краще. Звісно, після того, що було і зараз, в больницю, звісно, не хочеться повертатися, але в ці умови, чому б ні. Бо дітям цікаво, не страшно, є ігрушки, нове обладнання, мебель, не страшно спати. Балаклійська центральна районна клінічна лікарня зведена ще 1964 року. У ній кілька відділень. Щороку заклад обслуговує близько 14 тисяч пацієнтів не лише з Балаклійського, а й з низки інших районів області. Протягом останніх кількох років лікарня активно оновлюється. Проводяться ремонтні роботи, встановлюється сучасне обладнання. Головний лікар Марина Руденка каже, такої уваги до закладу раніше не відчували. Так капітально, щоб от від початку до кінця і все взагалі міняти, таке не робилось давно. За останні роки такої підтримки і такої уваги ми не пам'ятаємо. Я працюю в цій лікарні вже близько 30 років, і такої уваги влади, як останні роки, я не пам'ятаю. Ремонт Балаклійської центральної районної лікарні – частина великої роботи з оновлення медичних закладів, яка проводиться в області, каже голова облдержадміністрації Юлія Світлична. В цілому в медичній сфері приділяємо велику увагу по області. Цьогоріч заплановано біля 20 об'єктів капітального ремонту по області. Сьогодні знаходимося у Балаклеї. Центральна районна лікарня, яка дуже довго чекала на ремонт, вже четвертий рік поспіль робимо і підтримуємо ремонтними роботами. 4 відділення вже відремонтовано і якісний і кількісний підхід збережено, є новітнє медичне обладнання і устаткування, яке допомагає лікарям і діагностувати, і лікувати. У цьому році у Балаклійській лікарні капітально оновили анестезіологічне відділення з ліжками інтенсивної терапії. У відділенні зроблений ремонт, встановили нове обладнання, що дозволяє покращити якість лікування. Наприкінці минулого року відремонтували і оснастили новим обладнанням дитяче відділення. Також у лікарні капітально оновили відділення екстреної медичної допомоги та травматологічне відділення, де функціонує унікальний артроскопічний центр, що працює на базі Харківського інституту патології хребта та суглобів. Наступного року якісні зміни у медичній сфері продовжиться. Триватиме капітальне оновлення медичних закладів, говорить очільниця області, для того, щоб усі жителі Харківської області змогли лікуватися в комфортних умовах. Особлива увага буде приділена сільській медицині. Це окрема президентська ініціатива. В Балаклії буде збудовано 2 нові сільські амбулаторії, а вже 2 зазнали ремонту, тому будемо рухатися і далі по інших районах Харківської області, для того, щоб люди побачили зміни. Завдяки реформі децентралізації, ініційованій президентом, ремонт проводитиметься шляхом співфінансування. На оновлення медичних закладів залучатиметься кошти як з обласного, так і місцевих бюджетів, зазначила керівниця регіону Юлія Світлична. Ірина Дергусова, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Соціально-економічний розвиток області – питання, яке турбує і мешканців Харківщини, і регіональну владу. Сьогодні на засіданні постійної комісії обласної ради губернатор разом із начальниками департаментів та депутатами облради розглянули питання про розподіл коштів на соціально значущі об'єкти. Подробиці далі.
Цього року за ініціативою голови області Юлії Світличної великі кошти були направлені на розвиток соціальної сфери регіону. Фінансування надходить одразу з декількох джерел. За інформацією департаменту фінансів, обласний бюджет готується прийняти низку субвенцій з державної скарбниці на потреби тимчасово переміщених осіб. Це більше 3,5 мільйонів гривень. Понад 300 мільйонів додатково підуть на ремонт та будівництво об'єктів соціальної сфери. Більше 800 тисяч за рахунок митних зборів піде на ремонт доріг. За 7 місяців бюджет області перевиконаний більш ніж на 100 мільйонів гривень. Кошти також підуть на розвиток інфраструктури області. Маємо на це додаткові фінансові можливості завдяки ініціативи президента по децентралізації фінансового забезпечення. В кожному районі Харківської області були зміни і було проведено ремонтні роботи, капітальні роботи і по різних сферах. І я думаю, що це найкраще, якщо будемо рухатися такими темпами, то за невеликий проміжок часу, набагато менше, аніж на це чекали люди, ми зможемо привести до ладу і інфраструктурні об'єкти, і об'єкти по різних направленнях, і люди побачать реальні зміни, до яких вони прагнули дуже-дуже довго. Додатково планують реконструювати ще 100 соціально важливих об'єктів. Особлива увага на сьогодні прикута до відновлення закладів охорони здоров'я. Людей знаходиться в дуже жахливих умовах, це стосується різних стат і різних районів області. В області було прийнято рішення щодо будівництва нового онкологічного центру, який сьогодні потребує значної уваги з боку підготовки всіх нормативних документів і проєктних документів. І я сподіваюся, що наступного року ми вже приділимо увагу самому будівництву онкологічного центру. Але в обласній лікарні, якщо і ви, депутати, заходили в деякі обласні лікарні, звичайно, наші співвітчизники лікуються в жахливих умовах. Тому ці умови потрібно привести до нормального ладу і зробити нормальні умови як для роботи самих лікарів, так і для обслуговування людей. Нагадаємо, незабаром за ініціативи Юлії Світличної на Харківщині з'явиться новий сучасний онкологічний центр. Щодо економічного розвитку, то під час засідання комісії говорили про успіхи області. Виробництво в сільському господарстві зросло за останні кілька місяців на 10%. Гарні показники і у підприємств регіону. Свої результати дає те, що губернатор області опікується надходженням державних замовлень на промислові об'єкти області. Вона особисто зустрічається із колективами на виробництвах. Це дає можливість не тільки почути виробничі питання, а й особисті проблеми людей, вирішенню яких Юлія Світлична приділяє багато уваги. У 2018 році третій рік поспіль відбувається зростання виробництва в машинобудуванні. За перше півріччя 2018 року реалізовано продукцію майже на 11 мільярдів гривень, а підприємства машинобудування отримали замовлень на 11,7 мільярдів гривень. Частка іноземних замовлень складає 6,4 мільярди, тобто 54%. Великі надії керівництво області покладає на міжнародний економічний форум, що пройде наприкінці вересня. Саме під час цього великого заходу мають бути підписані нові контракти. Пройдуть бізнес-переговори з крупними інвесторами, відбудеться налагодження контактів із дипломатами з різних країн світу. Нагадаємо, за останні кілька років форум став справжнім майданчиком для залучення інвестицій у регіон. Чекаємо бізнес-делегації з різних країн світу на чолі із послами цих країн, будемо організовувати зустрічі із промисловою палатою, також окремими виробниками і керівниками підприємств для того, щоб завантажувати, створювати нові робочі місця, від цього, звичайно, підвищувати соціальні гарантії всіх робітників, ну і підвищувати соціально-економічний рівень нашої області. Більшість з обговорених на комісії питань будуть винесені на розгляд депутатів під час чергової сесії обласної ради, що відбудеться 30 серпня. Анна Почапська, Євген Серіков, Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Інклюзивний центр та нове штучне поле. Триває розвиток маленьких населених пунктів у районах області. Реформа децентралізації у дії. На Зміївщині відкрили міні-футбольне поле з штучним покриттям. А у самому Змійові тривають ремонтні роботи в інклюзивно-ресурсному центрі, що створюють на базі Зміївського ліцею номер 1. Із робочим візитом там побували заступники голови облдержадміністрації Михайло Черняк та Євгеній Шахненко.
Інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами створюють на базі Зміївського ліцею номер 1. Він розміститься на площі у 220 квадратних метрів. На даний момент ремонтні роботи у новому приміщенні тривають, але сама установа вже працює. Свою роботу тут почав вчитель-логопед, на якого вже давно чекали жителі району. Після відкриття тут запрацюють психолог, вчитель-дефектолог та вчитель лікувальної фізичної культури. Загалом у інклюзивно-ресурсному центрі буде навчатися понад 500 учнів із особливими потребами зі всього району. То Юлія Олександра Світлична, вона ставить задачу дойти до кожного чоловіка, дойти до кожного населеного пункту, посмотреть нужди всіх людей і постаратися їх максимально рішити. Роблять на Зміївщині доступним не тільки освіту, а й спорт. Так, у селищі Чемужівка відкрили міні-футбольне поле із штучним покриттям. Рік тому губернатор області ініціювала будівництво сучасних спортивних майданчиків в усіх районах. У Зміївському районі подібний майданчик вже третій. То Зміївський район – це один із мощніших районів, якому уділяється увага зі сторони губернатора Юлії Світличної, зі сторони адміністрації в цілому. Тому ми знаходимося в постійній комунікації і багато чого зроблено. Сьогодні ми поїхали, подивилися те, що вже зроблено по різним програмам із різних сторін фінансування, і державного фінансування, і обласного фінансування, і місцеве фінансування. На честь відкриття майданчику місцеві футбольні команди провели на полі святковий турнір. Юлія Котелевська, Вечірні новини. Пожежа у Балаклії. Займання сталося напередодні близько 12-ї години на сміттєзвалище. Площа загоряння склала 1,5 гектара. Через сильний вітер вогонь перекинувся на лісовий масив. Боролися з вогнем як державні рятувальні служби, так і добровольчі пожежні команди та пожежна охорона Міноборони. Пришвидшити гасіння допоміг пожежний гвинтокрил, який зробив понад 20 скидів води. Лише надвечір вдалося ліквідувати полум'я. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Сьогодні рятувальники продовжують знаходитися на місці події, щоб завадити повторному загорянню. Оперативно-слідча група з'ясовує причини пожежі. Вже в 16:53 була локалізація цього пожежі. Було приостановлено горіння і розпространення вогню в сторону лісного масиву. Ну і також вже було ліквідовано відкриті істочники вогню. Происходило тління внутрі самої свалки твердих відходів. На глибині мінімальна глибина була 2 метри, а так 3 і 4 метри. На даному об'єкті знаходяться 3 наших відділення. Вони проводять дежурство і по необхідності проводять проливку твердих відходів, там, де йде небольшой трень. В основі своєї роботи зараз виконує комунальні служби. Це завозиться ґрунт, засипається сама свалка і вже її утрамбовує тяжела техніка. Тим самим йде ліквідація глибоких тлений, які є на даному об'єкті. Було розглянуто кілька возможных предварительных причин возникновения пожара. Сейчас рассматривается одна из основных – занос открытого источника огня неизвестным лицом. До свят в інтернеті з'явилась відеоробота, яка привернула до себе увагу громадськості. Гурт «Папа Карло» відзняв кліп на пісню під назвою «Харків». У соціальних мережах вже встигли охрестити твір неофіційним гімном міста. Відомі харків'яни стали учасниками цього кліпу. Дала згоду на зйомки у відеотворі голова області Юлія Світлична. Наші кореспонденти зв'язалися із режисерами та музикантами гурту «Папа Карло». Вже завтра у матеріалі «Вечірніх новин» докладний сюжет про зйомки кліпу. Нові дитячі майданчики, відремонтовані дороги, доступні адміністративні послуги. Це далеко не весь перелік переваг, які вже встигли оцінити мешканці Харківщини, об'єднавшись у територіальні громади. Сьогодні їх в області 16. Наразі триває процедура створення 17-ї.
Далі процес тільки набиратиме обертів, оскільки реформа з децентралізації довела свою ефективність, а її впровадження підтримується на всіх рівнях. Таку думку в програмі «Коментарі» висловила директорка Харківського центру розвитку місцевого самоврядування Діана Барінова. Дуже багато чого зроблено, те, що не робилося 20 і 30 років. Це ремонт дахів, навіть вже, от, наприклад, як вже за Чепилівки, навіть на житловому фонді багатоповерхівки. Тобто люди відчувають, що влада місцева зацікавлена. Тут, звичайно, величезну роль відіграє тандем об'єднаних громад обласної державної адміністрації. Є значне партнерство, є така планомірна, значна підтримка лідера голови обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світлічної, яка переймається цими проблемами і слідкує за тим, щоб підтримати тих, хто саме зараз іде з ініціативами. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Харкові та області. На Харківщині продовжує триматися літня погода. Завтра на харків'ян чекає підвищення температури до 32 градусів вище нуля. Бажаємо вам гарного вечора і не забувати, що життя прекрасне. Це були вечірні новини. Завтра о 20:30 ми розкажемо вам про події, що змінюють нас. Побачимось.